Грип наступає. Щоправда, офіційно зареєстрованих випадків цієї недуги на Прикарпатті немає. Утім, зростає рівень захворювання на ГРВІ. 70% недужих – діти. Лікарі застерігають, пандемічний штам грипу, так званий свинячий, уже циркулює на території України. Кілька випадків зареєстровано на Київщині. У сусідній Польщі зафіксовано навіть летальні випадки від грипу. Не знаємо, який грип циркулює. Тільки може це сказати лікар і дати адекватне лікування. Це може підказати лабораторні тести, визначивши полімеразну реакцію, який тип вірусу циркулює. То тільки звертатися до лікаря чи до медичного працівника, а він вже дасть пораду, куди що приймати, куди звертатися чи куди хворого шпиталізувати. Самолікування під табу. При перших проявах недуги варто одразу звертатися до лікаря. Наслідки перенесеного на ногах грипу можуть привести навіть до інвалідності або ж загострення хронічних захворювань. Це пневмонії, від яких помирають люди. Ви знаєте, що у нас тоді під час пандемічного грипу більше 40 людей було, як кажуть, летальних випадків, де ми не могли людям допомогти. І в першу чергу це із-за того, що люди пізно зверталися, чи, можливо, десь були порушені протоколи лікування. Це перше таке серйозне ускладнення. Так, інші захворювання – це в основному хронічні захворювання бронхолегеневої системи, центральної нервової системи, є ускладнення з боку серця. Головним медпрепаратом у боротьбі із небезпечним вірусом вважає Таміфлю. Ліки уже себе зарекомендували під час попередніх епідемій пандемічного грипу. Також препарат запобігає поширенню респіраторних інфекцій. Вакцинація не менш дієва, додають лікарі. Щепленням проти грипу забезпечені усі медичні заклади. Середня вартість вакцини – 80 гривень. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на Важі.